Чи будуть податки на паї, Стас, ставить запитання вам? Да, влада хоче ввести по 6 тисяч гривень із пая. Це вони розказують, що всі повинні платити податки, а насправді вони хочуть добити одноосібників. Угу. Майже 5 мільйонів в Україні людей, селян обробляють самі землю, не здають її в оренду. Вони хочуть усіх 5 мільйонів людей забрати землю. Уявіть собі, неважно, заробив ти, не заробив, посіяв на тому паї, що ще не посіяв, кожен рік з гектара 6 тисяч гривень віддай. Середній пай там 2-3-4 гектари. От 18-24 тисячі в рік, а в основному власники паїв – пенсіонери. Треба віддати, непонятно за що. Це робиться з однією метою, щоб убити одноосібників, забрати в них землю для олігархів. От мета влади – добити фермерів, добити селян-одноосібників, убити село і віддати задарма землю олігархам. Відновити 10 олігархів, які задарма отримають землю, потім за мільярди її продадуть. Я категоричний противник цієї політики, тому що це фактично братовбивча війна на селі, коли буде продаж землі. Я не допущу цієї війни і розколу села, і вбивства села.